Без світла та тепла, втім, з любов'ю до улюбленої справи. Учасники Луцького церковного хору «Кредо» парафії Холомської ікони Богоматері готуються до концерту. Колектив організовує для лучан та гостей міста бароковий вечір. Ми дуже стараємося, готуємося до барокового вечора, який ми приурочуємо до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Ось і Григорій Сковорода – це є літературне барокко. Ми будемо обов'язково читати Григорія Сковороду мовою оригіналу і поєднувати його, так як ми хор, з хоровим мистецтвом бароко. Тобто слухачі концерту зможуть насолодитися староукраїнською мовою, а також послухати твори іспанського та нідерландського бароко. До слова, концерт благодійний і найголовніше завдання – зібрати кошти для ЗСУ. Ми за це не отримуємо кошти, ми це робимо, просто ми це любимо, розумієте? Тобто ми хочемо частку своєї душі, хоча б чимось послужити на славу України і на підтримку Збройних сил України. Та й протягом години концерту, впевнені хористи, кожен зможе отримати духовну реабілітацію та надихнутися. Концерт відбудеться у день народження Григорія Сковороди – 3 грудня. У храмі ікони Холмської Божої Матері, що на проспекті Волі. Творче дійство розпочнеться о 18:00. Тож колектив щиро запрошує волинян завітати на концерт та долучитися до благодійної справи. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.